Чернігові 20 липня з 10:30 по 12:30 у зв'язку з поминальною процесією частково обмежать рух деякими вулицями, такими як Київське шосе від вулиць Лісковицька до Катерининської церкви, проспект Миру від Катерининської церкви до Красної площі, Преображенська, Василя Тарновського, Шевченка, від перехрестя з вулиці Василя Тарновського до перехрестя з вулиці Клинова. Відповідний дозвіл надав виконавчий комітет Чернігівської міської ради 19 липня на позачерговому засіданні. Цього дня планується поховання Олексія Дяговця. Про трагічну загибель колишнього начальника управління превентивної діяльності повідомили на офіційній сторінці МВС України у Фейсбуці. Поліцейські схиляють голови в жалобі з приводу трагічної звістки про героїчну загибель колишнього колеги Олексія Дяговця. Він майже 6 років віддав службі в поліції Чернігівської області, очолював управління превентивної діяльності. З січня цього року боронив країну в лавах ЗСУ. Очікується, що участь у поминальній процесії візьме велика кількість людей і громадського транспорту. Тому, аби не створювати заторів, необхідно перекрити рух на зазначених вулицях на 2 години. Об'їзд буде здійснюватися іншими прилеглими вулицями. За безпекою слідкуватимуть регулювальники, повідомляють на сайті Чернігівської міської ради.